Як здолати перешкоди на шляху до тіла твоєї мрії? Не чужої мрії, твоєї. Можливо, ти просто хочеш скинути декілька кілограм, можливо, ти хочеш просто підкоригувати форми, можливо, ти хочеш виглядати дуже естетично. Твоя ціль, твоя мрія може бути досягнута. І я тебе в цьому запевнюю. З тобою дієтолог з європейською ліцензією Ростислав Романів. А зараз я тобі розкажу на прикладі, не своєму, а на прикладі учасників клубу, які приходили до мене, клієнтів, які супроводжувались, які такі самі, як ти, не такі самі, як я. У нас так само продукуються білки в наших клітинах, у нас так само продукується вироблення різних ферментів, у нас така сама кишка. Та, є певні особливості, але, розумієш, ми одинакові. Я зараз тобі скажу секрети їх успіху, чому вони досягнули результату, і ти просто фіксуй ці результати, відштовхуйся від них, надихайся, тому що це все зроблено в натуральній формі, без голоду, без пігулок, без спортивного харчування, без гормонів. Діємо. Першим пунктом хочу зазначити те, що ці люди, які приходили, вони мали чітку ціль. Я хочу насолити свої колишні. Я хочу оздоровити своє тіло, тому що лікар мені сказав, що справа кепська. Я хочу побачити своїх внуків, я хочу бавити їх, я хочу їм давати щастя, як говорять багато жінок, які приходять до мене після 50 років. Ми з ними працюємо для того, щоб зробити форму, яка буде давати їм енергію для внуків. Представляєш, наскільки це мотиваційно. Якщо в тебе немає цієї чіткої цілі, значить ти на шляху провалу. Я буду говорити з тобою конкретно, ти можеш провалитись. Ти можеш провалитися в будь-який момент. Не маючи цього фундаменту під руками, ти будеш провалюватися дуже-дуже швидко.